Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський та Оксана Фіновська. І в сьогоднішньому випуску про таке. Житлові афери в обласному центрі або чому потенційні мешканці одного з місцевих довгобудів можуть залишитися без омріяних квартир. Травма ціною в повноцінне життя. Прикутий до ліжка 23-річний житель Ярмолинецького району потребує термінової допомоги. Новини спорту. Подоляни виграли 46 медалей на змаганнях з рукопашного бою в Одесі. Юридичний факт загибелі українського військовослужбовця внаслідок збройної агресії Російської Федерації встановив Ярмолинецький районний суд. Відповідну позовну заяву подала вдова учасника антитерористичної операції Світлана Костишина. На Хмельниччині це перша судова справа такого типу. Вдова юридично довела, що її чоловік Ярослав Костишин, який помер під час артилерійського обстрілу поблизу Авдіївки Донецької області, загинув саме через російську збройну агресію проти України. Інтереси сім'ї загиблого представляли юристи правозахисної громадської організації «Сила права». Сім'я майора Костишина, його супруга, вдова Світлана і несовершеннолетні діти Олександра і Руслана, вони пострадали від російської вооруженої агресії. На базе вот этого установленного юридического факта будет готовиться исковое заявление против Российской Федерации. Агрессор должен будет понести финансовые, так сказать, потери. По всей стране распространяем эту практику и помогаем не только советам, а от написания заявления и до полной победы, до результата каждому пострадавшему. Это все делается для людей бесплатно, и это наш фронт с Российской Федерацией. Правозахисники впевнені, російський агресор має відповідати за свої дії, а тому обіцяють добиватися виконання таких судових рішень. Добиваємося встановлення юридичного факту того, що пострадали люди в результате российской вооруженной агрессии. После этого у нас работает группа, которая занимается оценкой ущерба. То есть на базе первого решения оценки ущерба мы заходим опять в суд, в украинский суд, на взыскание с Российской Федерации как агрессора определенной суммы. Дальше по установленным международными конвенциями процедурам мы направляем это решение суда в Российскую Федерацию на исполнение. Мы абсолютно уверены в том, что они не будут его исполнять и даже отвечать не собираются нам. Ну а дальше будем арестовывать их имущество вначале на территории Украины, а дальше, когда эта возможность будет исчерпана, то за рубежом. Нагадаю, майор Ярослав Костишин загинув 27 жовтня 2014 року на Донеччині під час артилерійського обстрілу у віці 33 років. У Волочиську затримали п'яного хмельницького поліціянта. Правоохоронець сам із села Петриківці Волочиського району. Повертаючись зі зміни додому, зупинився у райцентрі та хильнув зайвого. За словами очевидців, патрульний нахабно хизувався своєю професією та уніформою. Невдоволені зухвалою поведінкою нетверезого поліціянта, тамтешні жителі викликали правоохоронців з райвідділу. Ті ж і склали протокол про адміністративні правопорушення. Це розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених місцях або поява в громадських місцях на підпитку. А потім, як стверджують активісти дорожнього контролю у соцмережі, правопорушника забрав особисто начальник Хмельницької патрульної поліції. В управлінні ж подію коментують стисло, як і те, яке покарання чекає на горе полісмена. Все це залежить від результатів проведення службової перевірки. Дійсно, цей факт мав місце, було порушення правил поведінки поза служби. На даний час проводиться службове розслідування. Всі подробиці будуть повідомлені пізніше. Був в нетверезому стані, проводиться службове розслідування, все пояснимо потім. І до інших тем. В ефірі головна інформаційна програма краю «Подільська панорама». Афера із квадратними метрами чи самовільне захоплення? Йдеться про довгобуд на Подільській 58, що в обласному центрі. Багатоповерхівка у центрі міста будується вже 11 років. За цей час відбулося чимало судових засідань щодо законності її зведення та змінився власник земельної ділянки. А також залишилися без омріяних квартир деякі інвестори будівництва, потенційні мешканці. Всі подробиці – далі у сюжеті.
Ще у 2005 році пані Марія у майбутній новобудові придбала дві квартири – на 11 та 12 поверхах. За словами Марії Іванівни, сплачувала вона необхідну суму вчасно, ніякої заборгованості не мала. А в 2011 році їй зателефонували та повідомили – створюється житлово-будівельний кооператив інвесторів цього ж будівельного об'єкту. Мета – завершити будівництво. Мені сказали, для того, щоб будувати швидше будинок, ми організовуємо такий кооператив. От. Ну, мені все рівно, хто буде будувати. Чи Октан, чи ЖБК, мені саме головне, мені треба квартиру. Так Марія Іванівна стала членом житлово-будівельного кооперативу «Подільський край» і продовжувала сплачувати необхідну суму за свої квадратні метри «Октанту». Про те, що ця фірма на той час вже не мала права власності на будівельний об'єкт, жінка навіть не знала. Мені взагалі ніхто нічого не казав, ніхто не дзвонив, що там не треба туди платити, що треба платити Подільському краю. Мені ніхто не казав. І мені зараз кажуть, що мої не признають мої квадратні метри, 303 квадрата не визнають. У схожій ситуації опинилась і Ніна Качинська. Коли я узнала, що це таке діло, приходжу, ну, Бейлик каже, що все, вже Борис Архіпович не має ніякого відношення додому. Цього, я говорю, ну я уклала договір, у мене є квитанції, все прооплачено. Він каже, що то приносьте, будемо розбиратися. За поясненням звертаємося до голови правління того ж таки житлово-будівельного кооперативу «Подільський край» Михайла Бейлика. Він каже, свого часу були підроблені документи зборів членів кооперативу. Відтак і утворилась плутанина зі списками інвесторів. З цього приводу було порушено кримінальне провадження. Проте воно закрито за малозначністю діяння. Далі було ще декілька судів. Як стверджує голова правління житлово-будівельного кооперативу «Подільський край», пан Сирчин за власним підписом та печаткою надав до суду списки інвесторів будівництва. Проте не усі прізвища там були зафіксовані і не усі повідомлені про створення кооперативу. Це вже був зовсім інший список інвесторів. Станом на 1 травня 2010 року було 93 інвестори. І додаток йде перелік інвесторів. Пані Войтелюк в даних списках немає чомусь. Хоча вона, як стверджує, вона інвестор з 5-го року. От є договір, який я покажу, 5-го року, що вона його уклала. Тобто, ну, виникають сумніви. А чому він дану особу не включив в списки в 2010 році, не вказав, що така взагалі була інвестором? Тож Подільський край почав працювати із тим списком, котрий був наданий Октантом. Будівництво тривало. І у 2015 році житлово-будівельний кооператив подав декларацію у Держархбудінспекцію про його завершення. Фактично на сьогоднішній день діє декларативний принцип введення в експлуатацію об'єктів. Тобто на об'єкти першої, третьої категорії складності після завершення виконання будівельних робіт замовник заповнює два примірники декларації, подає через центр надання адмінпослуг. Таким чином було подано кілька разів декларація, там поверталася на доопрацювання, врешті-решт вона була зареєстрована, ну і об'єкт вважається на сьогоднішній день прийнятим. А от колишній забудовник впевнений, ситуація навколо будівлі за адресою Подільська, 58, ніщо інше, як рейдерське захоплення. Ті, що захопили, це самозвані голови кооперативу на підробних документах. Залученням охоронної фірми «Легіон» захопили і нереалізованими мною на той час нереалізованими квартирами, які складали понад 3000 квадратних метрів, почали їх продавати. Пан Сирчин каже, він дійсно будував будинок, і тому є підтвердження. А житлово-будівельний кооператив захопив будівництво і оголосив себе забудовником. Вони самочинно себе називали забудовником. Про це все відомо всім органам, і ми в місто писали. Вони використали мою фамілію, яка розробляла, будувала, без мого погодження в тій декларації про здачу. Та наразі право власності на незавершене будівництво за адресою вулиця Подільська, 58, визнано за житлово-будівельним кооперативом «Подільський край». Марію Іванівну та Ніну Омелянівну визнано потерпілими у цій справі. Є інформація, що схожа ситуація ще у кількох інвесторів. Жінки сподіваються, що справедливість все ж буде на їхньому боці, адже кошти вони витратили чималі на омріяну квартиру. Та чи дійсно ваги Феміди переважать у бік потерпілих, покаже час.
Коли життя як клітка, 23-річний житель села Соснівка Ярмолинецького району Микола Патарака вже 3 роки майже нерухомий. Інвалідом він став після нещасного випадку на річці. Саме тоді, після удару об воду, Микола отримав страшну травму, а його кінцівки паралізувало. Тепер хлопець потребує постійної реабілітації та санаторного лікування. На це потрібні чималі кошти, яких родина хворого не має. Жителю села Соснівка Миколі Патараці всього 23. Ще 3 роки тому цей майже 2-метровий юнак був здоровим, сильним та спритним. Все змінилося після нещасного випадку на озері у Волинській області, де хлопець гостював у старшої сестри. Знову розповідати про ті події Миколі і досі нестерпно боляче. Я не можу, в мене давлення, Міша, не можу говорити. Важка хребетно-спинномозкова травма, перелом шийного хребця, забій спинного мозку важкого ступеню. Ось далеко не повний перелік травм Миколи. Ані руки, ані ноги хлопця майже не рухаються. Він цілком прикутий до ліжка. А ще у нього періодичні проблеми з артеріальним тиском, легенями та сечовим міхуром. Миколина мати Марія Григор'єва каже, медики з Ярмолинців до хлопця приїздять вкрай рідко. За 3 роки були всього 12 разів. Раз в 4 місяці приїжджають врачі. Ні медсестри, нікого для мене нема. Мені тільки лишили дитину і все. І що хочеш, то роби. Після торішньої поїздки у приватний санаторій Тернопільської області, кошти, на які родина збирала самотужки, Миколі стало краще. Кінцівки дещо відновили свою чутливість, але масаж та реабілітація хлопцю потрібні постійно. Інакше всі зусилля йдуть на нівець. От дивіться, бачите, здвіги є. Ну ніхто нас не бере ні в лікарню, ні нам в санаторії не дають, нічого нам не дають. Ну якби був паралізований, то він би взагалі ногами не робив, ні руками, нічого. Пенсія Миколи за першу групу інвалідності – 1070 гривень. Єдина пільга – знижка 50% на ліки. Більше від держави сподіватися нема на що. Це визнають і самі медики. У нас немає такого в Хмельницькій області реабілітаційного відділення, розумієте? Це є такі заклади, ну, раніше, ну, чесно сказати, був Крим, Євпаторія, там оці санаторії для спінальників, вони проходили реабілітацію. Лікарі переконують, Микола Патарака перебував на лікуванні і у Хмельницькій обласній, і у Ярмолинецькій районній лікарнях, та й до нього у село періодично приїздить терапевт та невропатолог. Запевняють, з періодичністю раз на 2 місяці. Щоправда, це не збігається з інформацією матері Миколи. Та ще й виявилося, фельдшери амбулаторії у питаннях реабілітації некомпетентні, мовляв, це і не передбачено їхніми посадовими обов'язками. Я не знаю, чи лікар, фельдшер на селі може кожному хворому робити індивідуальний масаж. В його статут масаж не входить. Наразі єдиний державний санаторій України, де можуть реабілітовуватися інваліди-спинальники, є у Слав'янську. Але щоб потрапити туди, все одно потрібні кошти та стороння допомога. Ті, кого ця історія не залишила байдужими, можуть телефонувати за номером, який зараз на екрані, або звернутися до нашої редакції. Світлана Русіна, Михайло Габрух з Ярмолинецького району для інформаційного випуску. Такою була перша половина подільської панорами. В наступній дізнаєтесь про таке. Хмельницький знову в диму. Необережне поводження з вогнем спричинило пожежу поблизу обласного центру. За покликом долі хмельницькому театральному актору Олександру Топоринському надали високе державне звання. Новини спорту. Подоляни виграли 46 медалей на відкритих обласних змаганнях з рукопашного бою в Одесі. Поблизу Хмельницького знову горіла суха трава. На березі Південного Бугу на межі мікрорайонів Ракове та Лезневе обласного центру зайнявся сухостій площею 3 гектари. Через сильний вітер вогонь швидко поширювався, однак рятувальникам вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу. Внаслідок події ніхто не постраждав, ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Як ми знаємо, саме в тій місцевості дуже великі залягання, підземні залягання торфу. Завдяки тому, що вміло спрацювали пожежники, швидко локалізували, не дали вогню розповсюдитись, ми не допустили того, щоб пожежа переросла в торф'яну пожежу, а як ми знаємо, такі пожежі можуть ліквідовуватись 2-3, а то й більше діб. Крім того, на цій ділянці ще знаходяться людські городи і люди, не усвідомлюючи тої небезпеки, яка може трапитись, для того, щоб не виносити, не вивозити сміття, вони спалюють його на місці. Ми звертаємося до цих людей, в жодному разі цього не робити.
За словами рятувальників, пожежі сухої трави стаються доволі часто саме у весняний період. Щодоби на теренах області відбувається в середньому 10 таких загорянь. Пожежно-рятувальні підрозділи по мірі можливості реагують на ці випадки для того, щоб не допустити перекидання вогню на житлові будинки, на лінії електропередач та на потенційно небезпечні об'єкти. Саме небезпека таких пожеж полягає в тому, що якщо пожежа вийде з-під контролю, вона може завдати дуже значних збитків саме народному господарству. Може перейти на житловий будинок, пошкодити лінії електропередач та на ті об'єкти, які розташовані поруч. Такі випадки в нас в області вже були, коли громадяни, намагаючись спалити суху рослинність біля свого будинку, внаслідок сильного вітру вогонь дуже швидко поширювався, і це призводило до того, що горіли сусідські сараї, а також житлові будинки. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій переконує і звертається до усіх громадян в жодному разі не спалювати суху траву, особливо зараз, коли сильний вітер та дуже суха погода. Упіймав на гарячому. Хмельничанин затримав іноземця, який в обласному центрі обкрадав автомобілі. За допомогою спеціального сканера зловмисник вимикав сигналізацію та забирав з автівок усі цінні речі. Хмельничанин Олександр показує те саме місце, де побачив злодія. У самісінькому центрі Хмельницького, де він мав побачитися з приятелем. Однак Олександр на заплановану зустріч запізнився. Натомість побачив, як у припаркованій іномарці друга коперсається незнайомець. Невідомий вийшов з автомобіля та направився по вулиці Володимирській, напрямку вулиці Подільської. Я вирішив за невідомим прослідкувати і в телефонному режимі повідомив свого товариша. Коли невідомий помітив те, що я за ним якби йду, він прискорив свій рух і почав бігти. Ну, якби я його почав доганяти, крикнув: «Тримайте злодія!» О, якийсь перехожий з ним стукнувся, і невідомий попав, скажімо, в руки, я його повалив обличчям на землю. Перехожі встигли викликати поліціянтів. Як з'ясували правоохоронці, молодик за допомогою спеціального пристрою вимикав сигналізацію та обчищав іномарки. Автомобільний сканер виглядає як звичайний брелок від сигналізації, не має таку дію. Значить, особа, яка залишає свою машину, ставить автомобіль на сигналізацію, передаючи сигнал з брелка на свій автомобіль. В цей час зловмисник, який знаходиться поряд, включаючи сканер, зчитує частоту, яка передається з брелка на сигналізацію, запам'ятовує її. Зловмисником виявився 32-річний іноземець. Він має посвідку на тимчасове проживання та зареєстрований у Харкові. Під час обшуку у нього вилучили викрадений з Фольксвагена відеореєстратор та сканер для вимикання сигналізації. Скільки ще автомобілів встиг обчистити цей злодій, нині з'ясовують правоохоронці. Сам підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вже 45 років служить у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького актор Олександр Топоринський. За цей немалий час зіграв понад 150 ролей у п'єсах вітчизняних і зарубіжних драматургів. І ось нарешті за довголітню плідну творчу працю Олександрові Топоринському надали почесне звання «Заслужений артист України». Із знаним майстром сцени зустрівся наш кореспондент. Свою почесну відзнаку Олександр Топоринський зустрів з благородною скромністю художника, для якого театр – це не я улюблений, а єдиний акторський ансамбль. В театрі є значна частина людей, вже старшого покоління, середнього покоління, які варті відзнак теж. І я думаю, що я десь започаткую якусь оту нову грань відношення влади до нас, щоб стимул для творчості, і не тільки для нас, а й для молодих акторів. Сільський хлопець з Грузевиці Олександр Топоринський закінчив Харківський інститут мистецтв і з 1970 року служить у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі. У його творчому доробку понад 150 різножанрових ролей у виставах за п'єсами українських та зарубіжних драматургів, режисерські роботи. Він належить до тих майстрів сцени, які театром дихають. Мені приємно сьогодні говорити про Олександра Івановича, тому що я з ним пропрацювала в театрі в цьому десь
4 десятиліття. Ми, працюючи разом, і одне одному і допомагаємо, і якісь поради даємо, і не боїмося сказати те, що ми думаємо один про одного. Вільно, легко працюється з ним. Театр, на думку заслуженого артиста України Топоринського, це не просто видовище, а важливий інтелектуальний і моральний важіль громадського життя. Мистецтво, культура, спорт можуть зробити надзвичайно потужні речі, навіть більше від політиків. Тому що те, що несуть актори, культура взагалі несе людям, це настільки десь відкликається в душах людей, що воно, можливо, важливіше, ніж якісь брехливі заяви політиків. Олександр Матросов, Максим Захарченко для інформаційного випуску. 46 медалей здобули подоляни на відкритих обласних змаганнях із рукопашного бою в Одесі. Хмельницьку область на них представляли 35 спортсменів, і лише четверо з них повернулись без нагород. Загалом налічувалося більше 300 учасників із 7 областей України. Більше про здобутки наших спортсменів дивіться далі. 19 перших, 17 других і 10 третіх місць. Такий комплект нагород привезли подоляни зі змагань в Одесі. Переможців обирали в легкому та дозованому контактах у кожній віковій групі. Молодшому з учасників було 6 років, старшому – за 50. До складу нашої команди входили переважно діти, загалом 10 дівчат і 25 хлопців. Хочу відмітити таких людей, як Дуда Ростислав, Кшижинський Нікіта, Король Сергій, Федюнін Денис, Каненчук Катерина і Осідлєвич Вероніка. Ці спортсмени одержали перше місце і в легкому контакті, перше місце і в дозованому контакті. На змаганнях хмельницький тренер Гарій Осідлєвич також боровся за медалі, а ще був рефері. Учитывая то, что приходилось оценивать их своих спортсменов и чужих спортсменов, то по результатам наши выступили довольно-таки неплохо, именно в легком контакте. Но хочу отметить наших девочек, потому что девочки выступили вообще супер идеально. Они одержали победу в основном в дозованном контакте. И вот, например, Сидлевич Вероника, она уже в финальном поединке за первое и второе место сделала своей сопернице нокдаун буквально за пару секунд и в течение 30 секунд вышла на бросок, сделала бросок и произвела болевой прием. То есть победу держала в финальном поєдинку болевым приемом. Загальнокомандного місця на змаганнях не виводили. Утім, учасники зробили власні неофіційні підрахунки. Наша Хмельницька область із 7 областей зайняла второе місце, одесити зайняли перше місце, а по командам ми зайняли перше командне місце. Найближчими вихідними подоляни змагатимуться на обласному турнірі, а в травні візьмуть участь у чемпіонаті України з рукопашного бою. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар для інформаційного випуску. І на цьому ми завершуємо випуск «Подільської панорами». Дякуємо вам за увагу і бережіть себе.